Найвищий дар небес – дар серця. Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весняночку, зимували, не співали, весни дожидали. Весна, весна, наша весна, те, що ти нам так принесла, старим бабам по кийочку, а дівчатам по віно. Вила я віночі вчора, і вечора, і вечора, зеленого барвіночку, та й повісила на кіло. Віночки, сестрички, дайте мені спотнички, ой, рада, рада, дайте мені спотнички, хлопчики. Вона наділена цим даром повною мірою. Її серце в усьому, у її ставленні до життя, до людей і, звичайно, до пісні. Ти легені мого народу. Не всі шанувальники таланту Ніни Матвієнко знають, що співачка однаковою мірою володіє голосом і словом. В радянські часи над усім панувала цензура – над культурою, над мистецтвом, над побутом. Багато чого було не можна, багато заборонено. Але ніхто не в змозі був заборонити відчувати і думати. У найтяжчі хвилини життя – кращим другом ставав олівець і клаптик паперу. Боже, я така маленька, так багато думаю. За цю зиму так обросла думками, обвисла складнощами, що вже як прищепкою причепили б десь, то не вирівнялася б. А літа летять, як дороги за вікном, в літах затиснуте бажання. Лише хода жива, лише сльоза, як скельце. Знову
жива сльоза. Так влучно говорить про свою душу у щоденниках-сповідях Ніна Матвієнко. Завжди живу і завжди з краплинкою жалю до близької людини, до природи, до всього світу. Тепер я знаю, чому в мене так болить серце. Бо скрізь, куди біжу, воно спішить першим, а я вже за ним. І доганяємо одне одного лише на місці зупинки. Серце захекано входить у мене і калатає так, як лаврські дзвони. Аж не чути нікого і нічого. Сумна Нінина пісня, переважно сумна. На запитання, яких людей співачка любить більше, вона відповідає – тих, кому найтяжче. Тож не дивно, що режисери нерідко бачать її в ролі плакальниці. Взагалі в Україні важко знайти когось іншого, чию пісню так любили. Може тому, що близька вона до самої природи. Режисер Федір Стригун розповідав про зйомку фільму «Пропала грамота». Увечері перед вогнищем Ніна заспівала. А солов'ї, що цілим хором витьохкували по гайках та верболозах, раптом усі примовкли. Той, хто розгадає загадку, чому притихли солов'ї, знатиме, у чому феномен Ніни Матвієнко. Кожен раз, коли думаєш над тим, хто ти є сьогодні, то в першу чергу мусиш бути самим собою. Тільки артист одягається у роль на один вечір. Але це значить жити у шкаралупі і ні до кого і ні до чого не торкатися. Найтяжче в цьому світі – це вибирати самого себе і свою пісню. А ти скажи такий ответ, який чудовий зілий світ. Весна йде, тепло несе, цвітуть сади, радіє все. Весна йде, любов несе. Ніна Матвієнко народилася в селі Неділище на Житомирщині. Сивими віками дихають назви цього краю – Уборть, Перга, Жерів, Тетерів. Усе тут оповито павутиною давнини, а часи Київської Русі проглядаються і у звичаях, і в мові, і в пісні. Ця земля вражає дослідників своєю винятковістю, самобутністю. Виросла Ніна в бідній селянській сім'ї. У батьків було 11 дітей. Не з розмов знає, що таке голод і убогість. Мені так хотілося все знати. То були важкі післявоєнні роки. Я шукала хліб у коморі, вибила з братом двері, а потім упала головою у поріг. Шрам і досі пам'ять. Тому мені такий дорогий хліб, тому тричі цілую, як упаде.
У нас корова телилася, а я була зовсім маленька, років десь мені 5-6 було. Ну, може, 7 оцили, знаєш, у школу ще не ходила, а вже пасла таку велику корову. І я так хотіла, щоб вона перескочила через канаву. Я з маленьким прутиком її лупила, лупила, заставила таку велику корову перестрибнути. Аж саме цікаво, вона була спутана, там вже в неї на ногах було путо. І вона, перестрибаючи, все ж таки зачіпляється за верхній насип канави і, звичайно, шурує у ту канаву і сидить там по самі вуха. Я побігла по батька, я ж могла її не чіпати, там покинутися. Побігла по батька, вони там, звичайно, витягли. І оці очі її, ці роги красиві, красива шкіра, така морковний колір десь. На все життя залишили мені спогад про те, що велике можна теж загнати в воду, і що воно дуже слухняне, і що воно таке ж добре, воно таке безпомічне, бо воно спутане. Дало такі роздуми для того, щоб я більш ніколи цього не робила. Маленька не лізла у великі спроби, вони теж болючі. Ну і, звичайно, та дружба потім з цією коровою була, мабуть, довгі роки, бо коли я приїжджала, я була у дядька свого у наймах, пасла в нього корову також, то коли я приїжджала, то вона мене так облизувала, тобто вона не злопам'ятна була, от що таке велике. Першою людиною, яка підтримала мрію дівчинки стати співачкою, була мама. З першого дня Ніна чула голос природи і прекрасний мамин спів. Це ж мама не така. Мама була дуже оригінальна. Вона жила такими приказками, такими порівняннями. Ви думаєте, що це Ніна сама така оригінальна? Та ні, це корені мами. Це народні корені. І вона мені наспівала: «Стоїть явор над горою, на яр похилися, на козака пригодонька, козак зажурився». Мама бере другим голосом, я першим. Ми так гарно це доспівали. Знаєте, я ніколи не плачу за мамою. Я настільки... в мене уява, що вона десь там в селі мене чекає, бо вона в Києві померла, в Києві на Байковому похоронена, як мати героїні 11 дітей. Що я навіть не уявляю, що її десь немає. Це дивовижне відчуття. Дивовижне до сьогоднішнього дня я звіряю всі речі саме по маминих піснях і по маминій совісті, і вона не любила фальші ні в розмові, ні хитрощі. Вона якось це все бачила. Бо коли зі мною так і спілкувалися духовні люди, казали: «Ніна, хто в сім'ї був така людина видяща?» Виявляється, у мами були ці дари, тільки вона не знала про це. Вона просто жила собі та й усе. Мамин голос, як буряковий сік при вікні на сонці. Так з роками охарактеризує дар матері славетна дочка. Ніна запише мініатюри з її голосу і включить у свої кращі музичні альбоми як віночок українських пісень. Романтика – оце основна, мабуть, складова мого мислення. Та взагалі через пісню, саме через пісню, мабуть, через маму або... І коли вона пісні співала, то я завжди ждала в піснях не людського життя, а про тваринок, щось про природу, щось про пташечок. Я дуже любила такі пісні, а їх було дуже мало. Перша мамина була пісня, я пам'ятаю, «Сплю», а вона співає:
Ой, у саду соловейко, ще вечераненько, куди їдеш, від'їжджаєш, любе серденько. Я спала. І оцей мотив, оцей голос мамин, відкривається ці дверці, чують, я в ліжку лежу. І ті за вікном ті кури там щебечуть, значить, той півень співає. Якісь там на вулиці такі, знаєте, така ідилія сільського життя. Вона залишила мене на все життя. Саме про соловейки, про те любе серденько, що це я. Хоча це хлопець був. Але мама чомусь так наче співала для мене. Прийшла до мене така маленька, як я. Взяла мене за руку, і ми вилізли на кріселко, а потім на стіл. І це було так високо, наче на гору вибрались. Була запрограмована програма, що мама співає в концерті. І коли мама прийшла вже у філармонію, ну я не буду сьогодні прізвищ багато називати. Трибушний був тоді заступник, і він мені каже, що, ви знаєте, викликав, думаю, ще встиг викликати. Господи, це треба було бігти. Боже, це стільки, пам'ятаю, сил вимотало з мене. І тріо ми співали, була... Моя камерата київська, яка вона не була тоді ще моєю, але тоді запросила Валерія Матюхіна і не називала ще Київська камерата, камерний просто оркестр. І от ще й диригував грузинський диригент. Тобто ми вже підібрали такий інтернаціоналізм, що вже пришити ж якісь до мене там націоналістичні такі усякі мотиви не можна було. Мама приходить увечері сидить, а я сказала цьому заступнику, що... Він каже, як це так, що от буде на сцені сільська баба, ну як це вона? Вона не баба, вона моя мама. І вона ще не баба, в принципі, поки я жива, вона моя мама. Я кажу, ви не ображайте її, будь ласка. Ну я не так хотів сказати, я зрозуміла, як ви хотіли сказати. От бачите, у мені оте маленьке пробивало ну, закликати рот великому. Воно десь так і йде в моєму житті. Я не знала, що робити. Я йому і не пообіцяла нічого. Але сама прийшла, кажу, так, не думаючи над тим, якось сказала, а все буде на Божій волі. Як Господь управить, так і буде. Мені ніколи було про це думати. Концерт почався, я ще на ходу придумала заспівати «Зелене і жито», що хороші гості в мене, що вже хата всім мала, бо вся родиненька прийшла. Боже, це так було, знаєте, зал піднявся. Це так було дійсно... І сидить же цей же ж заступник міністра, сидять, Авдієвський прийшов, хоч він мав теж з колективом бути, але його налякали, то він не прийшов все ж таки, не привів колектив. Ну, він тоді підвладний був владі, то він теж йому забороняли теми, а мені чого їх боятися. Я ж одна за себе відповідаю. І от уже йде концерт, я вам правду кажу, я ніколи не думала, чим він мені закінчиться, цей концерт. І тут виходжу на соло, співаю пісню, така весняночка є. Мене молодиця невісткою звала. Оце ця пісня була, і я пам'ятаю на цих словах, я забула, що ж ця молодиця мене, як вона мене звала. І так очі витріщила на зал, кажу, Боже, мамо,
Я забула, як далі. А бо це ж мамина пісня, а мама моя така була, до речі, місця навіть не було, розумієте, їй не дали навіть місця у цьому залі, не дали місця, так дівчата з філармонії посадили її на стільчику окремо під стіночкою. Але мама цього не врахувала, мама про це й не знала. Мама артистка була внутрішньо, і мама готувалась до виступу, не знаючи, що її не запросять на сцену. І це та Божа воля, що зі мною сталося, я рідко слова, я завжди щось викручувала, але знаю, від мами нічого не викрутиш, мама все знає. І мама, так піднімаючи зі стільця, «Одна мене молодиця невісткою звала», доспівала мої слова, «Звала мене невісткою, до комори йдучи, ось на тобі моє дитя, залізні ключі». І вона підійшла до мене до авансцени, і ми вдвох закінчили цю пісню. А що мені далі робить? Мама ж не може вже сідати. Я кажу, мама, от сам Бог вилів, щоб ви зараз поспівали для людей. Я кажу, що якби на нормальну людину, я б не придумала цього. Це просто якось так вийшло. Геніально просто вийшло. І я весь час за це Богу віддякую. Але все це трапилося вже тоді, коли Ніна Матвієнко стала визнаною співачкою. А стартом до естрадної сцени були 60-ті роки. Тоді майбутня зірка вступила до вокальної студії Державного академічного народного хору імені Григорія Верьовки. Трохи пізніше, за порадою Івана Миколайчука, Ніна разом із подругами з хору Валентиною Ковальською та Марією Миколайчук створила вокальне тріо «Золоті ключі». Саме головне у нашому тріо – те, що ми зберігали автентику української пісні. І ці пісні, що ми співаємо, їх ніхто не співає. Вони були складні. Вони були складні по висоті самої мелодики, по мелізматиці, по автентизму самої пісні, по краєва пісня. Завжди вона мала якісь особливості. Ну, найбільше в нашому репертуарі звучали це, звичайно, житомирські пісні з моєї батьківщини, села нашого, і Полтавщина найбільш передувала. Тому щось у цій Полтавщині було таке, що дуже було близьке мені. Ну, наприклад, там у нас більш такі широкі пісні, там «Кидай, Петре, жінку, а я чоловіка, дай поїде». Мама там з татом виводить такими великими голосами. Полтавщина була божественно якась літургійна. Якась в неї пісні були наче всі церковні. Оце мене дуже вразило. Я ніколи такого не чула. Відкрив для мене взагалі Полтавщину Володимир Матвієнко, який вже покійний, також етнограф і теоретик, це дуже музична людина, він вже рано пішов у життя. Я думаю, що у нього боліли вуха від фальш. Він настільки відчував оцю ідентичність пісні. Він для нього пісні були це його діти. Ой, не жалько мені, дай не на кого, тільки якраз трио співає.